Віно наперед, щоб зняти кусок відео. Сьогодні один день, коли я провела в Києві і зараз буду вертатися назад, буквально через пару годин, на запорізький напрямок, де знаходиться мій підрозділ. Протягом сьогоднішнього дня вдалося побувати на акції підтримки полонених наших. Це вона була для того, щоб акцентувати про те, що в нас досі є люди в полоні і не треба за них забувати, і для того, щоб люди виходили і долучалися до акції. Як сьогодні я дізналася, що кожним разом людей дійсно більше і більше. Далі в мене було таке завдання, мені треба було подяки відправити людям, які нам допомагали фінансово нашій частині, щоб закупляти плати ініціації, системи скиду до FPV-дронів. Зустрілася зі своїм племінником і передала йому автівку. Це була основна мета мого приїзду до Києва. Ця штука – це машина. Дарю. Дякую. Тут твої ключики ще. Я знаю просто, що від чого це ключики. Від чого це ключики? Ну, це від наручників ключі. О, ну, звертайся. Якраз те, що мені треба додатково буде. От, коротше, тобі треба її заправити, тобі треба її, ну, помити, там трошки сміття забрати. Дякую. А, сорі. І чо? А болить, це... коли торкається, так? Да? Ну, коли на холоді, то так, да, коли десь зачепити. Теплі вже так плюс-мінус попускає. Якраз нормально. Він зараз буде теж вирушати на фронт. Санітар, медик-санітар. Буде скоро фельдшером, якщо я правильно зрозуміла. От. І я сподіваюся, вона йому поможе в роботі.